22 січня, більш ніж 100 років тому, в першу річницю 4-го універсалу, в Києві на Софіївській площі було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Як і йшлося в документі, «Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду». Зазначимо, що це була основоположна подія для українського державотворення, до якого так прагнули українці обох частин нашої країни – Наддніпрянщини та Наддністрянщини. А з 1991 року, згідно указу президента, щороку 22 січня відзначається День Соборності України. І це не просто календарна дата, а історичний факт, наповнене сакральним змістом свято. Адже мова йде про об'єднання України в єдине ціле. Саме про це мріяли наші предки, і саме за це століттями віддавали своє життя тисячі українців, виборюючи своє право на сильну цільну державу. Традиційно 22 січня в Україні проводилися безліч заходів, присвячених цій події. Від урочистості до флешмобів, святкових концертів та живих ланцюгів, в яких приймали участь українці незалежно від їхнього соціального статусу чи професії. В цьому році зі зрозумілих причин масштабні святкування неможливі. Тим не менш, в Одеському національному медичному університеті організовано низку заходів з нагоди Дня Соборності. Так, бібліотека ОНМЕДу підготувала не одну, а відразу дві виставки – віртуальну та книжкову. Бібліотека ОНМЕДу підготувала віртуальну виставку, яка присвячена Дню Соборності України, і також книжкову виставку, в якій представлені матеріали, які освітлюють події, які були до прийняття акту злуки та об'єднання України. Мета цієї виставки – привернути увагу відвідувачів як сайту бібліотеки, так і книжкову виставку до минулої історії та майбутньої історії нашої держави. На виставці представлені видання, що розповідають про історію України від минулого до сьогодення. Книжки присвячені видатним особистостям – Михайлу Грушевському, Сімону Петлюрі та іншим, хто вніс вагомий внесок в формування української державності. Для кого соборність – то є не тільки об'єднання земель та територій, але й духовна консолідація жителів країни, згуртованість громадян незалежно від національності та врешті-решт свобода та суверенітет України. Наразі наша держава продовжує відстоювати соборність, буквально виборюючи свою незалежність на полі бою. Хочу сказати, що усі ці свята ми маємо змогу відзначати завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу державу наразі і ніколи не дадуть, щоб наша Україна була розділена. Слово «собор» – це об'єднання, тобто в єдину Україну, де люди усі згуртовані, і їх мета – робити свою державу більш потужною і більш величною. Додамо, що національна єдність залишається не тільки базовою цінністю у громадян країни, а й обов'язковою передумовою успішного спротиву зовнішній агресії та фундаментом нашої обов'язкової перемоги над ворогом.